Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, ім'я діви Марія. І увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона ж стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. О, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе очинить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Дорогі брати та сестри, любі телеглядачі, це слово, яке Господь керує до нас, можемо сказати, вже перед самим Різдвом, знаючи, що є багато справ, прибирання, різних турбот, клопотів, закупів. Вже всі думають, що треба купити на різдвяний стіл, може, які подарунки, які справи ще вирішити, щоб все було готове. І так, бігаючи, можемо, власне, втратити з очей це найголовніше. Для кого ми це робимо? Що хочемо показати цим? Які в нас гарні столи, які в нас прекрасні блюда, може, які гості, родина збереться за цим святковим різдвяним столом. Але є питання, чи часом не забракне там Ісуса? Через те, що буду бігати, буду клопотатися про різні речі, забуду або не встигну прийняти участь в реколекціях, які також переживаємо тут на Радіо Марія на телебаченні, або в ваших парафіях адвентові реколекції. Не встигну, може, посповідатися, або залишу це на останню хвилину, а й встигну. Пізніше велика черга, не маю можливості. І так, ніби все зробив, зробила, старався все зробити, але втратив, власне, це найголовніше. Приготування свого серця, свого життя для того, щоб в ньому народився Христос. Щоб на ново Він міг прийти в наше життя і обдарувати нас цією радістю і цим миром, який потрібен кожній людині для того, щоб вона зустріла ці свята, власне, з цією Божою радістю, щоб ці колядки, цей святковий стіл, ламання оплатком, ділення не було тільки якоюсь формальністю, щоб там насправді наново народилася ця Божа любов, яку Господь хоче дати світові через це, що посилає свого сина на землю. Не для того, щоб він царював,
не для того, щоб відразу нас карав, бо чекаємо на Різдво. І знаємо, що маленька дитина, коли народжується, навпаки, всі хочуть її побачити, всі хочуть до неї прийти, взяти її на руки, притулити, огорнути своїм теплом і своєю любов'ю. І сьогодні ми чуємо, що ангел Гавриїл приходить до Марії і благовістить цю звістку. І від цієї молодої дівчини знаємо, що тоді Марії було або 14, або 15 років. Залежить історія нашого спасіння. І ця молода дівчина питає, не розуміє, але довіряє. Як станеться це, коли я чоловіка не знаю? Ангел відповідає: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оцінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Бо в Бога жодне слово не є безсилим. І це є ця радісна звістка, яку Господь хоче сьогодні нам дати. Це Ісус Христос в повноті приходить на цей світ, щоб об'явити, щоб показати нам цю любов нашого Небесного Отця, що жодне слово не є в Бога безсилим, що Господь допоможе, Господь не покине. І навіть коли здається, що це є неможливе, Господь своїм словом перемінює, змінює історію нашого життя, як змінив історію Марії, простої молодої дівчини, яка стала матір'ю самого Бога, як змінив історію Єлизавети і Захарії, батьків Йоанна Хрестителя. Вчора ми чули, як ангел Гавриїл приходить до Захарії. І позавчора. Але Захарія не повірив. Був закритий на це слово. І тому ангел говорить: будеш німий. Не будеш говорити, поки це не здійсниться. Поки не побачиш, що жодне слово Боже не є безсилим. І сьогодні також ангел Гавриїл говорить Марії: ось вже шостий місяць. Єлизавета є вагітною, чекає на дитину. Та, яку люди звуть неплідною. Та, яка в людських очах не є, не може народити. І тоді Марія, розуміючи це, не маючи вже ніяких сумнівів, можливо, напевно, довіряючи Богові, говорить ці слова, якими ми також молимося, коли відмовляємо ангел Господній. Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться за Твоїм словом. Тобто дозволяє Богові змінити її життя. Дозволяє Богові увійти і, можемо сказати, перевернути з ніг на голову це її звичайне повсякденне життя. І може і в моєму житті цей час Адвенту може стати, який ще триває, може стати таким особливим часом, коли Господь хоче наново розпалити в мені жар своєї любові, хоче перевернути моє сіре буденне життя, показуючи, що ти є дитина Божа. Я тебе дуже люблю, і ти гідна є найкращого. Тільки чи я хочу, чи я відкритий на це Боже Слово, чи хочу і дозволяю Господу сказати: ось я, слуга, слугиня Господня,
Твоя, Господи, нехай зі мною буде за Твоїм Словом. І, напевно, не стратимо на цьому. Напевно, не будемо жалкувати, що довіряємо або що довіримо своє життя Богові, що запросимо Його до своїх домівок. Він поблагословить, Він дасть нам міць та силу зустріти це Різдво, яке наближається передусім з чистим серцем, з відкритою радістю, яка плине з того, що цей Божий Син, наш Спаситель, хоче прийти в моє життя, хоче на ново дати нам свою любов і своє благословіння. Амінь.